У Миколаєві комунальні служби обкладають скульптуру Святого Миколая мішками з піском. Планується закрити монумент по плечі, говорить начальник управління охорони культури та культурної спадщини Юрій Любаров. Монумент із граніту, зроблений Іваном Булавицьким, має особливе значення для міста Корабелів, адже виконаний на честь його святого заступника. Десь 500 вже сьогодні поклали, і розумію, що потрібно ще навіть три рази по 500. Десь тон 40 піску буде або ще більше, і ми сподіваємося, що і фундамент витримає це, тому що тут немає ніяких великих пустот. Фундамент тут міцний, бетонна подушка є. І десь планується, що ця піраміда з піску буде десь по плечі скульптури. Треба якось зберегти пам'ятник. І після консультації з архітекторами, з проєктовщиками, зі скульпторами, які будували цей пам'ятник 20 років тому, прийшли до кому висновку. Він дуже високий, він такий тонкий, він свічка. Архітектори кажуть, свічка, тому є небезпека його руйнування. І зараз, дякуючи комунальщикам, дякуючи Електротрансу, Юрію Сметана і дякую Сергію Карцеву, мені здається, ще день-два, а можливо там завтра вони завершать цю роботу. Робота йдеться і є проблема, де купити ці мішки, де їх знайти. Накрити плівкою планується так, щоб не дощ та сніг не рвали ці мішки. Тому що пісок, якщо він намокає, він становиться важче і він може проривати мішки. Зараз ми бачимо, що Росія гачить по нам усім старьом, щоб не їхати. Готуємось до найгіршого, але сподіваємось на краще.